У Тернополі співробітники управління захисту економіки викрили кадровика лікарні, яка вимагала винагороду за працевлаштування. Подробиці у сюжеті. Працівники управління захисту економіки та слідчого управління Національної поліції України у Тернопільській області задокументували факт вимагання та отримання неправомірної вигоди керівником відділу кадрів однієї із тернопільських лікарень. Посадова особа медичного закладу Тернопільської області отримала неправомірну вигоду в розмірі 2000 доларів США за сприяння у працевлаштуванні у даний медичний заклад. Одразу ж після отримання неправомірної вигоди працівниками поліції було задокументовано даний факт. І після отримання показань від особи, яку задокументовано, останнє зізналися у вчиненому злочині. За фактом одержання неправомірної вигоди розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. На даний час вирішується питання про повідомлення і про підозру та обрання запобіжного заходу.